Кадровий голод. У Рівному, за даними Департаменту інфраструктури та благоустрою, не вистачає працівників на комунальних підприємствах. Відчуваємо даний дефіцит, дану потребу в таких професіях, як водії, як працівники загального напрямку, вантажники, ну, фактично в яку робітничу професію не гляньте, сюди відчувається гострий власний дефіцит. Найкритичніша ситуація, додає чиновник, серед водіїв. Їх шукають постійно, але потреби закрити не можуть. Не допомагає і бронювання. Дотепер кожне підприємство, яке було критично важливим, могло б попросити відстрочку для власних працівників. Відсоток всюди був різним. Критичність того чи іншого підприємства, розповідає адвокатка, визначалося органами місцевого самоврядування. Були певні критерії. Втім, так як було, уже не буде. Такі критерії у нас діяли, були затверджені Кабінетом міністрів України, але на сьогодні призупинено дію цього порядку, і зараз будуть швидше за все сформовані якісь нові вимоги і нові якісь умови для того, щоб таке підприємство визначити саме як критично важливим для саме для цього регіону. У мережі був опублікований витяг протоколу засідання Кабінету міністрів України від 8 жовтня. Там, зокрема, зазначається, щоб органи влади на місцях не визнавали підприємства критично важливими до 15 листопада цього року. Це пояснили великою кількістю заброньованих, яка перевалила за мільйон. За словами першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, за жовтень в Україні мають провести аудит критичних підприємств. Якщо відповідна комісія знайде зловживання, то бронювання переглянуть. Ми занадто спростився і дозволився в електронному варіанті через дію фактично бронювати військовозобов'язаних. Ми дали можливості для недобросовісних керівників підприємств, а також для тих, хто намагається на цьому якимось чином і будувати бізнес-схеми, в кавичках, можливість зловживання. Наразі, розповідає адвокатка, тим працівникам, які заброньовані, переживати немає потреби. Втім, якщо їхнє підприємство не пройде аудит, то у майбутньому відстрочку вони не отримають, адже на бронювання підприємства подають списки кожних півроку. Також тепер будуть суворіше перевіряти наявність потрібних військово-облікових документів. Можливо, станеться так, що ті люди, які були заброньовані раніше, там довгий період часу, вони вже по критеріях не будуть заброньовані і буде відмова просто на таких осіб. Цим самим зменшиться кількість заброньованих осіб. В особи мають бути оновлені дані. Якщо, наприклад, людина має військовий квиток, але не має оновлених даних, вона не підлягає бронюванню. І раніше можна було перебувати в розшуку і отримати бронь, зараз це неможливо. Такі зміни, пояснили у Міністерстві оборони, ухвалили через різке збільшення кількості заброньованих людей. За даними Міноборони, протягом 2 років таких людей було 540 тисяч, а за пару місяців зафіксували зростання цієї кількості вдвічі. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.